Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук і наразі ми говоримо про таке. Грошову виплату від держави спрямувала на тепловізори. Жінка загиблого героя допомогла ЗСУ. Сьогодні в наших гостях, власне, дружина загиблого героя Анастасія Лепендіна та волонтерка Анжеліка Кірсанова. Я вас вітаю. Що ж, пані Анастасія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про ваше рішення. Я решила помочь ЗСУ из-за того, что у меня муж погиб на войне. И к этому я хочу приблизиться ближе к победе. И поэтому я приняла такое решение – помочь бойцам. Чи можете ви більше розповісти про свого чоловіка? Адже ми маємо знати про наших героїв. З ним я познайомилась у сестри на свадьбі, виходить. І ми почали з ним вместе жити. Прожили ми з ним год і 3 місяці. Він працював, коли почалась війна 24 февраля. Він приехал с работы после обеда и начал собираться туда, добровольцем, в ту часть, где он раньше был. Я его отговаривала, не пускала, но он мне сказал, что он не пойдет, он будет ждать повестку. Потом он меня отвез до бабушки, сказал, я буду ждать повестку, а утром звонит в 5 утра. Говорит, любимая, извини, я должен идти защищать вас, чтобы вы у меня с сыном спали спокойно. И после этого он поехал в часть, он в часть приехал 26 числа. На связь он выходил очень редко. Там связь была плохая. И когда он там был, он звонил в неделю, максимум 2 раза за неделю он звонил. Он там пробыл месяц. А потом в 8 часов вечера он погиб. Он возвращался с дежурства, получается, и там была засада. И он увидел, что граната упала. Кинули гранату, и он лег на гранату. С тем учетом, то, что он спас село, он был в Донецкой области, в селе Солодка, и он с своей жизнью спас село, спас 2 напарников. И когда я узнала о его гибели, это было 25 числа, меня мама разбудила в 7 утра. Она стояла, плакала. Я говорю, мама, что случилось? Она говорит, ты только не волнуйся. Миша погиб. Я сначала не понимала, что Миша погиб. И получается, когда я уже начала понимать, осознавать, что его уже нету, в тот же день мы поехали к нему в село. Он жил в Харьковской области, у него там папа, брат есть, сестра есть. И получается, мы приехали 25-го до папы, начали готовиться, я его ждала 5 дней. Его забрала с морга 31-го числа, я забрала, и мы его похоронили. А перед тем, как он погиб, мы созванивались с ним 23 числа в 9:30 вечера. И мы разговаривали с ним около 1,5 часа. Я ему говорила то, что мне страшно, что ребенок уже начал бояться сирен, когда что-то летит. И мне его слова последние запомнились, я их не забуду никогда. То, что он мне сказал: «Любимая, не переживай, все будет хорошо. Мы их отсюда выгоним.
Я приеду домой, мы с тобой распишемся, как мы хотели. Сыграем свадьбу, и ты мне обязательно родишь дочку. Я вас очень сильно люблю. И эти слова мне запомнятся на всю жизнь. Сына он очень сильно любил, очень. Он для сына все делал. Як наразі синочок? Вспоминает. Постоянно берет фотографию до сих пор. Спать бывает иногда, сложиться с фотографией. Бывает, сам сидит, играется с игрушками, возьмет фотографию, поставит возле себя. И играется, показывает машинки, говорит, папа, биби. А сколько років синочку? 3 года. Вот 9 сентября будет 3 года. Чи ви готові до того, що ось скоро він буде запитувати, он де тата? Ну, він вже спрашує, мама, де папа? Я йому, як приїхала після похорон, 1 числа, я, виходить, жила у мами на то время, к мамі переїхала, бо боялась сама знаходитися в такому стані. І, виходить, коли я приїхала додому з фотографії його, сын, когда увидел фотографию, говорит, мама, папа Вава, папы нету. Я ему объяснила, говорю, сыночка, да, папы нету. Я говорю, ну папа твой ангел-хранитель, он всегда будет с тобой. Он будет тебя оберегать. А когда мы спать ложились, я ему не показывала, не говорила ничего, что папа на небе. Там. Он сам, мы лежали, получается, и окно у нас было открыто, шторка. И он показывал мне всегда на самую яркую звезду и говорит, мама, там папа. Я говорю, да, я говорю, там папа, я говорю, то папа тебе светит. И после этого он каждый раз, когда мы уже начинается темница и звезды, он постоянно показывает на небо, говорит, мама, папа. Даже бывает такое, что показал на звезду. И такой, ай, мама, папа кусается, играется. Так же самое и с фотографией. Возьмет фотографию, начинает играться, папу гладит, игрушки дает ему. Вы також сегодня принесли фотографию героя? Да. Будь ласка, покажите нам, потримайте. Власне, пані Анастасія, скажіть, от рішення прийняли ви допомогти захисникам саме тепловізорами, чому саме тепловізори, і що вас до цього спонукало? Ну, можливо, наприклад, там причина, що все ж ми бачимо спад донатів, всі втомлюються від війни. Ця тенденція, ну, на жаль, є. Я думаю, що якщо люди от посмотрять, і, може, вони одумаються і почнуть допомагати, як би, ну, буде у них таке желання з'явиться. Подумають, ага, от вона допомогла, може, треба допомогти ще. І я думаю, що після цього люди почнуть намного більше допомагати. Ви наразі віддали за перемогу найцінніше і найбільше, що могли. І після цього вони зупинилися. Да. Дякую вам. Пані Анжеліка, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про придбання тепловізорів. По-перше, як багато вони коштують? Чому саме вони найпотрібніші наразі? Ну, середня вартість тепловізора, який підходить хлопцям за всіма характеристиками, десь приблизно 60 тисяч, але це якщо вдасться знайти по старим цінам. Наразі такі тепловізори вже коштують майже 80 тисяч. Насправді будуть купуватися не тільки тепловізори, будуть купуватися речі, в яких є потреба на фронті. Це біноклі, автозапчастини, автівки. Ну, є автівки не дуже дорогі, але які будуть дуже доречні хлопцям на передовій, тому що там автівки як розхідний матеріал. Вони дуже мало служать і виходять з ладу.
Також будуть купуватися такі речі, звісно, як тепловізори, тому що зараз поки ще на деревах є листя, і для хлопців дуже обмежена обзорність. Вони, ці тепловізори, вони дуже допомагають їм стояти на позиціях і бачити ворога, який ховається. Анжеліка, за вашим досвідом, історія Анастасії унікальна в тому, що саме ті, хто втрачають, найбільше допомагають? От ви чули ще такі історії? До вас зверталися? Ну, насправді, я такого ще не чула. Це перший випадок. Люди дуже допомагають, але, звичайно, спад. Пішла допомога на спад. Тому що спочатку війни люди дуже багато допомагали, дуже відкликалися. На перше прохання вони швиденько збирали і кошти, і продукти харчування, і речі, які я в них прошу. Зараз, я не можу сказати, втомилися. Я думаю, доречно буде слово, що люди звикли до війни. І це дуже печально. Тому що хлопці, які знаходяться на передових, вони не втомлюються нас захищати, і вони дуже потребують нашої допомоги. Хочеться дуже достукатись до людей і донести до них, що це стосується кожного. Не тільки тих, у кого є рідні на фронті, не ті, які вже втратили своїх рідних, і їх рідні віддали своє життя за нашу перемогу, нашу вільну країну. Ми всі повинні допомагати. Дуже мало донатів, які виходять за рамки там 500 гривень. Це дуже рідко. Усі величезні суми до цього випадку, це найбільша сума була зібрана 85 тисяч гривень. Усі ці суми збираються по 5, 15, 20, 30 гривень. І ця сума, вона доступна кожному. І я вважаю, якщо люди трошки отямляться і зрозуміють, що їх двадцятка, вона, можливо, комусь врятує життя, то ми обов'язково якнайшвидше переможемо ворога. Дякую вам. Питання в мікрофон, будь ласка. Дякую. Пані Анжеліка, скажіть, будь ласка, скільки, яка була загальна сума цієї допомоги, скільки ви вже використали, на що конкретно використали, та іншу частину суми? Чи плануєте використовувати? Анастасія передає для допомоги суму у розмірі 350 тисяч гривень. Наразі витрачено близько 100, ще замовлені тепловізори, ще будуть купуватися автозапчастини на великі машини і на карети швидкої допомоги. Ну, ми будемо максимально використовувати на великі якісь потреби, тому що маленькі ми можемо закрити завдяки людям, завдяки їх чуйності і допомозі. Тобто навіть на карету швидкої? Ну, там потрібні автозапчастини, так, які не виділяють, на жаль, хлопцям, а карети швидкої – це дуже важлива річ для поранених, щоб вони вчасно були доставлені до шпиталю. Ще питання будуть? Будь ласка, передайте мікрофон. Дякую. Будь ласка, Анастасія, уточните, як вашого чоловіка прізвище? Михайло? Хабель Михайло Іванович. Хабель? А сина вашого як? Хабель Павел Михайлович. А скажіть трошки, ви відказали, що він з Харківської області, а ви звідси, так? Да. Ну, з Дніпра сам? Да, з Дніпропетровської області. З якого селища, так? Десь, наверное. Да. А скільки років йому було, ще скажіть? Йому було 23. 23. А вам скільки? Мені 20. А разом ви скільки часу разом жили? Годи і почти 4 місяці. А загинув він у березні, так я розумію? Так, 24.03. 8 часов вечора він погиб. Зрозуміло. Дякую. Саме сьогодні вже що готові передати, що з собою принесли? Це те, що вже зараз піде на... Так, вже сьогодні-завтра хлопці приїдуть, заберуть цей тепловізор і бінокль. Ще була придбана автівка, яка теж чекає на приїзд хлопців, замовлені автозапчастини. І ще чекаємо відповіді від інтернет-магазину стосовно наявності ще таких саме тепловізорів. А скільки всього тепловізорів плануєте придбати? Три. Чи будуть ще питання? Пані Анжеліка, скажіть, будь ласка, я так розумію, що саме техніку та амуніцію ви довозите, доправляєте безпосередньо хлопцям у руки?
Ну, особисто я не відвожу. Ваша команда? Так, відвозять хлопці, яким я довіряю. І я точно впевнена, що вона, ця техніка доїде туди, куди треба. Ну, і, звичайно, я завжди... У мене є зв'язок зворотній з хлопцями, і вони скидають потім фото з вдячністю, щоб я могла це виставити у соцмережі, це через які я спілкуюся з людьми з аудиторією і прошу допомоги, щоб люди бачили, куди йдуть ті кошти, які вони скидають, донатять, і були впевнені, що це йде саме на допомогу військовим, на ті речі, які вони дуже потребують. Як багато наразі запитів від хлопців? Дуже багато. Дуже багато запитів. Майже щоденно хтось звертається. Запити різного формату – це від дощовиків, тому що зараз іде осінь, і їжі. Є моменти, коли хлопці сидять голодні і просять консерви, їжу швидкого приготування. В місті, в якому я проживаю, магазини АТБ збирають продуктові візки і віддають мені. Звідти я вже формую посилки для хлопців, відправляю. Є деякі продукти, які ми передаємо на пункт, через котрий проїжджають бійці в сторону Донбаса і у зворотньому напрямку. Вони заїжджають туди, дівчата їх там цілодобово, вночі і вдень безкоштовно годують. Тому там дівчата дуже потребують продукти, ну, наприклад, якісь каші або вермішель. Вона на фронті, на передовій, вона безглузда річ, тому що в них немає просто можливості її годувати. Готувати. Тому вони дуже просять якусь таку їжу, яка не потребує спеціального якогось збереження, і щоб вона дуже швидко приготовувалася. Ви сказали, що запитів побільшало в порівнянні з там останні місяці побільшало, чи от влітку було більш-менш, а зараз через сезонність більше стало запитів? Я стала волонтером 25 лютого. І я так думаю, що запитів стало більше, тому що хлопці розкидують друг другу мій номер, контактний телефон, тим, кому я допомагаю. Це просто, напевно, працює сарафанне радіо. А в мене є дуже погана черта, риса характеру. Я не можу відмовляти особисто, коли розумію, що вони сподіваються на мою допомогу і знають, що в моїх силах допомогти. Хочеться достучатися до кожної людини і якось направити на гарні думки, що у нас все вийде, не опускати руки, не хвилюватися, вірити в наших хлопців. Вони у нас просто неймовірні. Вони в таких умовах захищають нашу країну, коли ми спимо в теплих ліжках, бачимо кожен день своїх дітей, маємо можливість працювати, і ми просто зобов'язані їм допомагати всіляко, як ми тільки можемо. І нещодавно я запустила випічку пряників, які будуть продаватися, і кошти частково будуть братися на закупівлю продуктів на наступні партії, а все інше буде відправлятися на потреби ЗСУ. Дякую вам. А можна кілька слів? Бінокль, його замовляли, він якийсь там спеціальний, чи ви не можете точно знати характеристики? Цей бінокль, там є біноклі, в яких не можна регулювати дальність, а тут у цієї моделі можна. Є мінімальна – це 10 і максимальна – 30. Є один магазин, в якому я постійно купую техніку, вони вже перевірені, і є зворотній зв'язок від хлопців, вони всі дуже гарно кажуть про цю техніку, що дійсно вона коштує тих грошей. І це було куплено за характеристиками, які попросили хлопці, і продавці вже просто підібрали щось середнє між тим, що вони попросили, і між тим, що є у них в наявності. Ну, тобто це найкраща модель, яка була у них. Але ми купували це тут у Дніпрі. Це не з інтернету. А тепловізор був замовлений з інтернету. Пані Анастасія, від вас наостанок, будь ласка, кілька слів, можливо, звернення до тих самих дружин, які втратили своїх чоловіків, або тих, хто втратив сина, в принципі, рідних, і до звичайних людей, які, власне, не донатять, або донатять, але мало. Немає малих донатів. Я хочу їм сказати одне, щоб не опускали руки и понимали, что на этом жизнь не заканчивается. Жизнь идет, и надо ее продолжать жить. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я дякую, що сьогодні були з нами. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анжеліка Кірсанова, волонтерка, та Анастасія Лепендіна, дружина загиблого героя, яка грошову виплату від держави спрямувала на тепловізори для ЗСУ. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що були з нами.